Доброго вечора, Андрію. Леонідовичу, рада бачити в нашій студії. Якщо ти не проти, я одразу скажу, що ми знайомі вже багато років. Більш того, ми навіть трохи були колегами під час роботи нашої на Суспільному. Раніше це було КОДА ТРК. І в цьому ти себе якби спробував. Тому знайомі. Співали разом пісні. І співали разом навіть пісні. Якщо ти не проти, я буду звертатись на ти. Звісно. Нашим глядачам я маю одразу сказати, що головна тема, яку ми сьогодні будемо обговорювати, це тема знеболення. Ще кажуть, лікування болю. Для мене цей термін новий. От поки я готувалась до програми, я з'ясувала, що і так це називається. Ще кажуть, паліативна допомога. Ну, це більш такий, скажімо, широкий спектр цієї теми, тому що туди входять ну, і інші види допомоги, навіть там психологічні, якісь соціальні аспекти, коли людину супроводжують там, в складній ситуації. Говоримо про біль, як його лікувати. І найперше, що я хочу спитати, чому ти став займатися цією темою? Ну, якщо чесно, в мене ж корінні інтереси. Тому що ну, у нас, коли ти займаєшся лікуванням раку, так, у нас є частина пацієнтів, яким ти вимушений сказати, що ми не можемо допомогти. Да? Чи на початку лікування, чи коли вже проведено, і ти бачиш, що власне, ти користі не принесеш. І коли в мене питають, а що далі робити, да? ти робиш вигляд, а не, ти не можеш нічого нормального порадити. Ти радиш, ну, звертайтеся до вашого лікаря там, за місцем проживання, вам будуть допомагати, а ти знаєш, що допомагати не будуть. І, скажімо так, був час, коли я, як і всі, думав, що якщо ти там два рази на день призначив морфін, то ти зробив все, що можеш, і єдина можливість захищати себе – це просто максимально сховатися від пацієнта, який кричить від болю. Да? А якщо ти не чуєш стогнів, ти себе захистив. Йому від того не краще, але принаймні ти в комфорті. То коли я дізнався, що достатньо неважкими маніпуляціями можна зробити так, щоб людина болю не відчувала, ось тоді я вже не міг спокійно ховатися. Так? Тобто, якщо реально можна там витратити 10-15 хвилин, якщо ти перший раз виписуєш рецепт, а потім і швидше, якщо можна призначити лікування кілька разів там, проконтролювати його ефективність і підібрати дозу, да, і людина буде жити без болю. І ми не робимо цього, а людина кричить від болю не тому, що ми не можемо допомогти, а тому, що нам просто це не цікаво дізнаватися, не цікаво це робити, тому що ми живемо в полоні стереотипів з минулого. І саме це причина для того, щоб людина кричала від болю щосекунди до кінця свого життя. Ну, власне, тому я і не можу заспокоїти. У мене, якщо чесно, так, знаєш, непрерывно рецидуюча хвороба на цю тему. Да? Тобто трошки заспокоївся, щось дізнався, знову пішло загострення, знову я починаю верещати і поставити питання на цю тему. Ти такий один, хто верещить на цю тему? Ну, в нашій області, мені здається, що так. Є люди, які призначають лікування. Є люди у нас, які займаються, скажімо так, ну, позаштатний фахівець, у нас ж є з паліативної допомоги в Департаменті охорони здоров'я обласної держадміністрації, але настільки безпокійний, мабуть, я один, принаймні, я не бачив більше. Я не знаю, чи це норма чи ні, але, якщо чесно, я не особливо хочу заспокоюватися, тому що все ж таки, на мій погляд, навіть в мене зараз амбітна мета, не тільки в Кропивницькому, не тільки в нашій області, але і взагалі в Україні, або не мають зустрічатися ситуації, коли просто відмовляються лікувати. А знаєш, що дуже прикро? Те, що для тебе це новий термін лікування болю, да, це нормально, ти не займаєшся в практиці медицини. Це для лікарів новина, що є лікування болю. Що ми маємо розбити, скажімо так, проблеми, які є у пацієнта, на частинки. Наприклад, інколи буває так, що пацієнт потребує і хіміотерапії, і лікування болю. А буває так, що ти не можеш лікувати. Яка реакція лікаря, коли він зустрічається з скаргами невиліковного пацієнта, або пацієнта ну, в такому важкому стані, що його називають помираючим? Да? Він каже, що я можу зробити. Але треба розділити для себе завдання. Ти нічого не можеш зробити для того, щоб лікувати рак. Можливо. Да? Ну, або іншу невиліковану хворобу. Або іншу важку хворобу. Але ти можеш лікувати біль, це дуже важливо. Навіть якщо людина помре через там, тиждень, наприклад, да, то якщо вона буде жити без болю,
або вона буде кричати весь цей тиждень щосекунди від болю. Да? Це велика різниця. Абсолютно. І на мене ображається, коли я слідом за благодійними організаціями і так далі, це називаю катуваннями, тортурами також. Але, якщо чесно, по факту це є тортури. Я, в принципі, за те, щоб змінили кримінальний кодекс і прямо ввели статтю не просто за неналежне виконання, там, надання медичної допомоги, хоча така стаття є, да? А саме за катування, за тортури мають бути достатньо жорстоке покарання. Правильно підвів до наступного питання. Ми зараз будемо говорити про законодавчі акти, які дозволяють або не дозволяють лікарю в Україні, дають чи не дають інструменту лікарю в Україні лікувати біль. Про те, що це нова для мене, нове формулювання, так, це дійсно. Але, на жаль, наша родина зіштовхнулася з темою онкології. Ще моя бабуся мала таку проблему. Власне, це стало її причиною смерті. Чого мені ця тема теж була близька? Ну, по-перше, тому що я знаю тебе, я стежу в Фейсбуці. По-друге, тому що ти мені розповідав це, я би хотіла, аби і інші люди звернули на це увагу. І по-третє, так, звісно, наша родина теж мала таку історію, вона сумна досить. Тема знеболення звучала ще в розповідях оцих наших родинних, як це було не просто, але це було ще в минулому столітті, скажімо так. Ну, але й тоді все одно знеболювали. Це був морфін, це були ін'єкції, ну, там, наскільки це можливо, людині допомагали. Ми говоримо про те, що за вікном 21 століття, і це не має права взагалі існувати в нашому середовищі. Про це нам говорять організації міжнародні, які спостерігають за нами. Я зараз приведу дані, правда, за 2010 рік. У 2010 році в Україні міжнародна організація Human Rights Watch провела дослідження доступу до знеболення та надання паліативної допомоги в нас в Україні. Я думаю, ти ці дані знаєш, я про це розкажу людям. Результатами правозахисники були шоковані, їхні висновки були однозначні. Якщо людині з вираженим больовим синдромом не давати наркотичних анальгетиків та взагалі не виконувати схему знеболення, рекомендовану ВОЗ, це тортури, жорстоке поводження з нею, кажуть міжнародні спостерігачі. Вони кажуть, власне, те саме, що й ти, що й кожна адекватна свідома людина. Тепер про законодавчу базу, яка... Припустимо, лікарі хочуть допомагати. Чи вони мають для цього інструменти? Ще в 2013 році наша держава отримала розпорядження Кабінету міністрів України про схвалення стратегії державної політики щодо наркотиків на період до 2020 року, тобто нинішнього. Вона передбачає доступність до наркотичних лікарських засобів та сприяння розвитку паліативної медицини. Треба сказати, що готуючись до програми, читала, що в 90-ті роки було певне, скажімо так, неконтрольоване поводження з наркотичними засобами. Часом цим користувалися з там метою наживи, працювали правоохоронці. З тих пір лікарі трохи побоюються мати справу з призначенням наркотиків. Їм простіше дистанціюватися від цього, відсторонитися. Але в 2013 році вже ми ось маємо такий документ. Ти, як лікар-онколог, відчув можливість працювати з такими засобами, не побоюючись, не оглядаючись, що ти будеш переслідуваний законом або там суспільним судом, або ще щось. Законодавчої бази станом на сьогодні тобі достатньо? Для лікування болю так. Це ось реальний водорозділ. 2013 рік – це реально діле можливості лікаря на до і після. І те, що було до, тут навіть не 90-ті. В радянські часи лікування болю – це просто дуже ганебна історія. Так? Якщо ми кажемо про якийсь мінімум, про те, що у людини лікування не залежало від грошей, да, або майже не залежало, да, це плюс радянської медицини. Але якщо ми кажемо про біль, ніхто не займався цим. І те, що призначалося, знаєш, в мене навіть була дискусія з моїм колегою, ти не розумієш, у нас стільки препаратів було, і промідол ми призначали, і морфін ми призначали, і мнопон призначали, і так далі. Я кажу, добре. А ви можете згадати хоч одного пацієнта, який би після того, як ви призначили лікування, вам би відзвітував, що він болю не відчуває, що в нього біль зник? Ні, ну, звісно, там стогнали, кричали, але ж ми призначали. Тобто, в принципі, за цією, я розумію, що це одна людина, але за цією психологією я розумію, що для лікаря важливо зараз
призначити, а не лікувати. Да? Тобто йому не важливо, чи працює це лікування, чи є ефект, чи не. Він призначив. У нас і зараз є така ситуація. Я призначив морфін, що ви від мене хочете. Да? Але треба знати, що морфін в звичайному організмі, в якому все нормально працює, і нирки, і печінка виводить з організму речовини, так як в середньому воно виводиться, морфін діє 4 години. Ніхто в Радянському Союзі, ніхто до 2013 року не призначав кожні 4 години і не титрував дозу. Всесвітня організація охорони здоров'я рекомендує не обмежувати максимальну дозу для морфіну. Це єдиний, мабуть, препарат або один з небагатьох, для яких немає чітко встановленої для всіх максимальної дози. Ми маємо підбирати дозу, і у нас або ми досягаємо ефекту, або виникають індивідуально такі ускладнення, які ми не можемо лікувати, не можемо взяти під контроль. І саме лікування морфіном стає більш небезпечним, ніж навіть той біль, який ми лікуємо. Так? То тоді для нас є заборона піднімати дозу. А у нас зараз лікарі кажуть, що якщо ти призначив там 20 таблеток на добу морфіну для пацієнта, це, мабуть, 6 ампул на добу, якщо еквівалент взяти. Да? Вони вже кажуть, ого, яка велика доза. Це не доза для лікування морфіну може бути або достатньо, або замала, якщо вона тобто неефективна. Тобто це не питання, перепочила людина від болю за час, поки діяв морфін, так? А потім доза завелика, ми там 3 рази на день будемо давати морфін, дати можливість перепочити від болю, а потім знову мучається. Ну, власне, одне із правил лікування болю – призначати за годинником, а не на вимогу. Угу. Так, тобто ми лікуємо для того, щоб попередити біль. Наша мета, щоб людина болю не відчувала зовсім. Угу. Прийшов час, випив таблетку, або якщо треба, зробив укол. Нас всіх кололи. У нас навіть не було до 2013 чи 2012 року, не було зареєстрованих таблеток. У нас були тільки ампули. Хоча ще одне правило, да, застосовувати найменш травмуючі способи. Тому що для лікування болю не бажано завдавати болю. Так? І не бажано зробити такі ускладнення. Ті ж самі пролежні, вони частіше будуть викликатися, якщо кожні 4 години, 6 разів на добу зробити укольчик. Особливо у нас в Україні традиційно чомусь роблять цей укол найбільш травматичним способом. Є 3 види введення ліків в людину. Да, підшкірний, ну, найбільш часті, да, підшкірний, внутрішньом'язовий, внутрішньовенний. Морфін можна використовувати і так, і так, і так. Але в Україні його використовують внутрішньом'язово. Всі. У нас немає пацієнт-орієнтованої медицини. Ми не думаємо, що відчуває пацієнт, коли він стикається з нашою системою. Про це поговоримо далі в цій розмові. Я хочу резюмувати питання. Отже, на сьогодні, як лікар-онколог, маєш сказати, що ну, ти кажеш, що тобі вистачає законодавчої бази. Тепер уже це питання ініціативи кожного лікаря окремо. Я вірно розумію? Так, абсолютно вірно. І дуже дякую, що ти повернула мене, бо я трошки захопився. Чому? Дякую, тому що я хотів би звернутися до колег. Я дуже сподіваюся, що колеги дивляться наш ефір. Зараз казати, що я боюсь призначати наркотичні ліки, це неправильно. Тому що, згідно із законодавством, у нас всі інструменти для законного призначення наркотичних і психотропних ліків немає абсолютно ніяких обмежень. У нас є наказ 360 від 2005 року Міністерства охорони здоров'я України, у нас є наказ 494 від 2015 року, і на пам'ять вже вивчив, тільки там якого місяця і дати не пам'ятаю. У нас є постанова 333 від 2013 року, там описано чітко, як ми маємо, наскільки ми маємо можливість виписати ліків, які треба зробити позначки, які треба потрібні документи, якщо ліки отримує не пацієнт, а людина, яка здійснює догляд, все указано. З нас знято необхідність там слідкувати за пацієнтом, правильно приймає чи неправильно, чи законно, чи незаконно. Якщо пацієнт вчиняє незаконно, це відповідальність пацієнта. Якщо незаконно вчиняють його родичі, це відповідальність родичів. Відповідальність лікаря – це призначити лікування. Якщо лікар буде продавати рецепти наркозалежним і незаконно, за це буде кримінальна відповідальність. І це абсолютно правильно. Якщо лікар буде лікувати, за це не може бути кримінальної відповідальності, тому що це його обов'язок. Якщо лікар, лікуючи, десь помилиться і щось неправильно зробить, ну, максимум зауваження від свого керівництва, якщо керівництво буде знати взагалі, як правильно. Да, у нас ще, на жаль, далеко не завжди і не всюди керівництво знає, як правильно і як законно вчиняти. Просто почитати ті нормативні документи, про які я говорив. Але в Кримінальному кодексі України є стаття 139, стаття 140. Ненадання медичної допомоги і неналежне надання медичної допомоги. Я б дуже хотів, щоб у нас з голови на ноги все-таки ми все перевернули і почали боятися
порушення закону, а не дотримання закону. От давайте так, вчиняти по закону – це не страшно. За це нічого поганого не буде. Вчиняти проти закону, позбавляти людину медичної допомоги, належної медичної допомоги, і вчиняти по відношенню до нього реальну тортури, я розумію, що не ви йому праску там гарячого прикладаєте, так? Але у вас є достатньо легкий спосіб зробити так, щоб у людини страждання не було, і якщо ви його не використовуєте і залишаєте людину в цих стражданнях, а при адекватному призначенні дуже мало пацієнтів є такі, де реально неможливо підібрати дозу і реально неможливо досягти ефекту. Більшість, відсотків 80-90, будуть жити без болю і будуть в вас закохані до кінця свого життя. Готуючись до програми, моніторячи все, що є на цю тематику в інтернеті, я з'ясувала, що не так вже і багато є. Тобто, виходить, що, можливо, я погано шукала, ти мені зараз підкажи, але виходить, що цій темі все одно замало уваги приділяють. Тобто, наприклад, у нас є там такі якісь там можливості підвищувати свою кваліфікацію в частині лікування безпосередньо прямого, але що стосується підвищення кваліфікації в частині лікування болю, чомусь цій темі уваги не приділяють, як мені здається. Недостатньо приділяють, на мій погляд. Тут, дивись, я чому і підкреслив. Чи вчать лікарів працювати з людьми, які мають постійний біль? Ті, хто хоче, вчать. Да? Я вже просто навіть себе можу привести в приклад. Да? Я наскільки можу, я настільки широко і намагаюся ті знання розкидати, користуюсь всім, чим можу. Да? І ефірами, і соціальними мережами, і так далі. У нас є кафедра, однозначно є в Києві, в Академії імені Шупіка, кафедра паліативної допомоги, де знають і навчають. Да? Ну, інша справа, хто хоче, хто не хоче. Да? У нас є в Івано-Франківську прям подвіжники, звідки я взагалі це все знаю. Знаю, да, завдяки Людмилі Іванівні Андрійшин, завдяки Олені Володимирівні Коваль, Лесі Петрівні Брацюнь, я так далі. Просто перепрошую тих, кого не назвав, бо я реально будемо всю програму обговорювати тих людей, які реально є подвижниками, які роблять що, ну, як мінімум щорічні тренінги. Я не знаю, як зараз на етапі карантину, але мінімум раз на рік, якщо не частіше. Да, і, власне, і вони до нас приїжджають. І до них можна їхати на навчання. Да, і у нас тренінги були. І була навіть одна така подія, коли вони приїхали тренінг проводити, я був співдоповідачем. Для мене це, якщо чесно, честь величезна реально. Ось. Тому, скажімо так, якщо у лікаря є бажання навчитися, в принципі, можливості є. Але я ось чому хочу себе ще вигородити, коли я сказав, що всього достатньо, я підкреслив, для лікування болю і в мене, і у всіх лікарів в Україні достатньо. Да? Ну, ще є проблема, коли ліки дорого коштують, морфін то не дуже дорогий, але вже в ампулах дорогий, але фентаніл в пластирі це дорого, але оксикодон це дорого. І тут може бути саме фінансове обмеження, да, для отримання пацієнтом нормальної допомоги. Але трамадоли, морфін в капсулах і в таблетках, в принципі, це реально для пацієнта. А якщо ми кажемо про увагу системи охорони здоров'я до паліативного пацієнта ніяка. Абсолютно ніяка. Я свого часу голові Ліги сприяння паліативної хоспісної допомоги колишньому міністру охорони здоров'я Василю Князевичу говорив, та запишіть ці тренінги, розішліть їх на дисках, хай буде якусь там помірну плату, 200 гривень диск, наприклад. Да? Видайте кожному керівнику, кожного лікувального закладу, кожного рівня і якимось чимось продавити примусовий перегляд. І причому такий регулярний, там 4 рази на рік примусово переглянути цей тренінг. Там 10-15 неважких правил запам'ятати, і ти будеш це робити. Це абсолютно не складно. Є і фахівці з паліативної допомоги, да? Ну, в Києві, наприклад, да? Або в Івано-Франківську. Але якщо ми кажемо про завдання, то і сімейний лікар, і онколог, і невропатолог можуть робити можуть і мають робити це. Паліативна допомога – це специфічна допомога, вона і знеболення в тому числі, а може серед перших там послуг передбачає. Значить, я спочатку хочу вияснити, у тебе алгоритм, скажімо, там, просування пацієнту по там, цій лікувальній стежині. Ось він, скажімо, потрапив до онкологічного центру, отримав лікування. Стало ясно, що людині потрібне постійне лікування і знеболення. І в перспективі, коли людина вже їде додому, да, там, з результатами лікування, такими, якими вони там є. Хто далі опікується цією людиною? Я правильно зрозуміла, що лікар-онколог може виписати рецепт на знеболення? Може. Чи потім моніторить стан людини після того, як вона залишила стіни лікувального центру? Де-юре чи де-факто? Ну, де-юре – сімейний лікар. Угу. Де-факто, мені здається, часто ніхто.
аби дізнатися, чи боляче людині, ти сам телефонуєш пацієнту, чи пацієнт дзвонить тобі? Як це відбувається по факту? По-різному. Ну, якщо ми кажемо, що людина поїхала з болем, то вона все ж таки, я думаю, дістане свого сімейного лікаря. Да? Тобто тут вже буде якийсь контакт. І тоді сімейний лікар користується призначенням лікаря, який вів людину. Дуже сподіваюся. Ну, скажімо так, якщо пацієнт буде продовжувати, згідно з моїми рекомендаціями, знеболення, з найбільшою ймовірністю він буде жити без болю. Єдине, що я ж не можу підібрати дозу, якщо людина приїхала, наприклад, амбулаторно. Я можу це зробити в стаціонарі, інколи це роблю. Тобто починаю, одну таблетку призначу кожні 4 години, не діє, наступної доби дізнався, працює, не працює, підняв до 2. Угу. На 2 зупиняюся, якщо працює на наступну добу, тож, то кожні 24 години моніториш, чи є ефективне те лікування. Тоді це завдання, коли людина поїхала, це завдання сімейного лікаря. Сімейний лікар може призначати так само знеболення? Чи це... Право має кожен. Може і сімейний лікар це да. теж робить? Для того, щоб виписати рецепт, потрібно 3 умови. Диплом, працювати в лікувальному закладі, який законно працює і має медичну ліцензію, і все. Це для рецепту. Да? Mm. І руки, щоб написати рецепт. Інакше не вийде. Хоспісною допомогою займаються в Україні, як з'ясувалося станом на 2019 рік, 7 стаціонарних закладів у всій державі. На 2019 рік, можливо, за 2020 рік їх стало там 207, да? Але так було в 2019 році. Помріємо трошки. Паліативної допомоги в цей же час потребувало 324 тисячі українців. 324 тисячі, 7 хоспісних закладів. Значить, Національна служба здоров'я, так само, як і ми, і як всі люди, хто вміє рахувати, вирішила, що ця історія не повинна так виглядати. І почали заключати додаткові угоди із хосписами, і з мобільними хосписами. Виявляється, так теж буває, коли людина, наприклад, вдома, але її регулярно там підтримують. Таких угод станом на 2019 рік було близько 431 з хосписами і 203 з виїзними бригадами. Ну, це дуже мало, ми всі це усвідомлюємо. Яка ситуація на Кіровоградщині з хосписною допомогою? Сумна. Якщо, знову ж таки, по звітах і по тому, що є на папері, то у нас є кілька лікувальних закладів, які підписали з НСЗУ пакет паліативної допомоги. Так? Наскільки створені умови, тому що це навіть якщо просто паліативна допомога, це ще не хоспіс. Так? Тобто хоспіс – це соціально-медичний заклад, який дає комфорт. Угу. Так? І там не стільки медичні питання, вони важливі, там вони є, але і створення, скажімо так, комфортної, я не знаю, чи в Україні взагалі є повноцінно, можливо, є все ж таки. А в нашій області немає. У нас є декілька відділень, які надають чи не надають, ось в центральній міській лікарні зараз через ковід немає роботи паліативної, є в госпіталі ветеранів війни пакет паліативної послуги. Тут справа в чому? Та ж сама мобільна бригада – це не для того, щоб, якщо хоспісу немає, хоча б буде мобільна бригада. Має бути декілька рівнів, тобто це комплекс паліативної допомоги. Так? Більшості пацієнтів стаціонар і хоспіс не потрібен. Якщо вдома все добре, якщо є кому наглядати за пацієнтами, все комфортно і так далі, вдома краще. І їм якраз потрібно мати тих, хто приїде до них, такий собі хоспіс на дому або виїзна мобільна паліативна служба, яка зможе в складі там лікар, він підбере якраз знеболення, якщо треба, або забезпечить кисневим концентратором, якщо є проблеми з диханням, да? Навчить родичів, яким чином робити профілактику тих самих проліжнів, якщо людина лежача, да? Психолог попрацює із родичами, щоб вони навчилися жити з людиною, у якої є ризики найближчим часом піти з життя. Це треба навчитися, це достатньо важко, коли люди вміють довіряти один одному. І якщо людина хвора, вона хоче поговорити про смерть, треба з ним поговорити про смерть. Ми ж звикли як? Та ні, все буде добре, ти одужаєш. Це не працює. Людина не така дурна людина, якщо вона захворіла на важку хворобу, найчастіше вона не припиняє бути людиною. У неї залишаються і права, і часто інтелект. І ви не зможете його задурити. І зробити вигляд, що зараз все владнається через кілька днів. Ось і цьому треба навчатися, тому що це реально навіть мені важко, а вже людина, яка взагалі не має дотику до медицини, ну або це дано свише,
або цьому треба навчатися. Для людини, яка потребує саме стаціонарних умов, або вона одинока, або дійсно такий стан, то для неї потрібен хоспіс. Інколи не на все життя. Тобто, якщо вдома все нормально, знову ж таки, можна, але потребує такий стан, і якщо він стабілізувався, і змогли підібрати те лікування, яке можна вдома продовжувати, тобто це такі етапи лікування, які мають допомагати одне одному, і амбулаторна та сама паліативна допомога. Да? Якщо людина собі ходить своїми ногами, прийшла в кабінет, щось якісь питання вирішила і пішла собі додому. Тобто все, і то, і інше має бути. Да? Вам що хліб, мед, згущенку, і то, і друге можна без хліба. От, власне, треба, щоб було все. А у нас цьому уваги на рівні держави, на рівні області не приділяється. У нас немає служби паліативної. У нас є бажання, слава Богу, є бажання заключити пакет, отримувати якісь гроші. Тобто, принаймні, хоч щось буде. Я завжди казав, що ніколи не з'явиться ідеальне зразу. Да? Хай буде хрінове, перепрошую, але хоч щось буде. Да, буде перший крок. Тоді вже є якась надія, що через якийсь час стане краще, а через якийсь час ще краще. Тобто в будь-якому разі я радію, що НСЗУ спровокувала, скажімо так, появу взагалі розмови про таку послугу. Взагалі, за останні роки відчуваєш те, що уваги цій темі приділяють більше? Так. Надскладне питання – знеболення дітей. На жаль, так трапляється, що і дітям іноді потрібне знеболення. Я дуже хочу вірити в те, що ти зараз кажеш, ну тут все добре. То це набагато гірше, ніж з дорослими. Набагато гірше. Ну, єдине, що я не можу тримати руку на пульсі, я не є експертом, і мені не звітують да, ні лікарі, ні пацієнти, маленькі, ні їхні батьки. Але я пам'ятаю свої намагання писати, як колишній депутат районної місті ради. Я писав запити на департамент охорони здоров'я для того, щоб просто дізнатися, скільки людей потребує, скільки дітей потребує лікування морфіном. Чому? Тому що на наш ринок мав зайти морфін у вигляді рідини, яку можна пити. Угу. Ну, не в таких стаканах. Таблетки – це супер, але для дитинки 2 років, наприклад, да, це важкувато. А уколи – це боляче, угу. Тим більше для дитини. І постійно. Так? А є пероральний розчин, так званий. Ну, пероральний – це коли через рот, угу. Да, потрапляє в організм людини. І так, якщо я не помиляюся, так і не з'явився. Чому? Тому що в Україні не треба. Тому що ні в кого не болить. А у нас ще є і пацієнти дорослі, які ковтати не можуть таблетку, але можуть проковтнути рідину. Так? Але фірма не буде витрачати гроші, щоб зайти на український ринок, якщо препарат зіпсується і його треба буде утилізувати. Вона має розраховувати на певний обсяг продажів для того, щоб розуміти, для чого їм це треба. Вони не волонтери і вони не благодійники, вони бізнесмени. Вони можуть знизити ціну, якщо це соціально треба, ну і так далі. Там є певні поступки і так далі. Але, тим не менше, вони мають розуміти, для чого. І коли з Києва зверталися до департаментів, скільки вам треба, а нам не треба, у нас все добре. І з одного боку, я чую від волонтерів, приятелів і так далі, про ситуацію, коли дитина не знеболювалася і був аут повний. Да? Це, в принципі, по всій країні і в нашій області в тому числі. А з іншого боку, офіційні відповіді. А нам не треба, у нас все добре. У нас такий рак, що у наших дітей не болить. У всьому світі болить. В Україні майже не болить. Тому що там кілька областей, можу сказати, що їм щось треба. Да? А саме в Кіровоградській області він найбільш лагідний. У дітей не болить абсолютно. І чому батьки дитини навіть після того, як завершиться життя дитини до своєї вже смерті, мають згадувати це як страшний сон, мені не зрозуміло. На мій погляд, ми злочинно не приділяємо уваги найбільш незахищеній групі людей, людей з важкими хворобами, які викликають сильний біль і дорослих, і дітей. Але якщо у дорослих бодай морфін призначить, хай неправильно, хай уколи замість таблеток, хай 2 рази на добу замість 6 разів на добу, хай не підбирають дозу, хоча б це призначають. Хай не всім. Гематології у нас не достойні, щоб отримувати знеболення. Були принаймні довгий час, і, скоріше за все, так і залишилися. Ну, хоча б онкологічним пацієнтам. Так?
А дітям можна спитати, скільки морфіну використовували за рік, наприклад, в нашій області для лікування дитячого болю, в якому вигляді. І не знаю, чи можливо знайти ці дані, спробувати дізнатися про якусь цивілізовану країну і просто порівняти. Про цивілізовані країни. Як це відбувається у них взагалі? Маєш ти такі відомості? Спілкуєшся з лікарями з інших практичного країн? Практичного досвіду я не маю. Тобто я на цю тему не спілкувався з іноземними лікарями, тим більше я не їздив там закордонні клініки. Але я бачу рекомендації, скажімо так, ну, інтернет зіпсував всі кордони. Так? Тобто я можу зайти на сайт і американські рекомендації дивитися, що вони рекомендують. На моє здивування, безкоштовно. Тобто зареєструвався і безоплатно, ти дивишся рекомендації. А також я маю певний досвід, знаєш, звідки приїжджає пацієнт з якоїсь нормальної країни, з Німеччини приїжджали, отримували наші, отримували там лікування. А ось у нас є томоклінік, в який можуть з'їхатися з усього світу пацієнти. І затарений тими самими пластирями, яких у нас ще не було, да? Який має кілька баночок того ж самого або трамадолу, або морфіну, тобто в пролонгованих форм оксикодону, да? В них вже розписано. Вони приїжджають без болю. Вони приїжджають з наліпленим пластиром, з певним запасом, який дозволено їхнім законодавством ліків. Да? І, власне, ми, коли обговорювали вже з колегами з томоклінік, ну чого так? Андрію, коли війна сталася в країні, то, по-перше, добровольці йшли на фронт, по-друге, волонтери їх одягали і взували. Коли ковід стався в Україні, то медики робили, що могли, а добровольці їх одягали в захисні костюми, там, в маски і так далі. Потім держава приходила до тями, бралася там за справи і трошки ситуацію стабілізувала. Так само, мабуть, повинно бути і зі знеболенням. Бо в тих дітей є батьки, бо в хворих, які не отримають лікування болю, є рідні. І вони, очевидно, коли з цим стикаються, починають зорганізовуватися або шукати десь якихось важелів впливу. Громадський рух на Кіровоградщині має місце бути? Був. Був. У нас займалася адвокацією, ну, наскільки могла, да? Благодійна організація «100% життя» або ЛЖВ. І у нас була обласна благодійна організація «Відкрите серце». За різними там причинами роз'їхалася вона, грубо кажучи. На сьогоднішній день активної, скажімо так, громадської роботи саме в нашій області я не бачу. Організувати я не можу. Я просто не встаню. Я не можу навіть продумати, як правильно там відкрити благодійну організацію, та, які потрібні документи. Що треба сплачувати там і так далі, да, всі ці статути і так далі. Тобто для мене це дуже важке питання, я просто не можу на це знайти ані часу, ані можливості, ну, нормально це питання вивчити. Ось, ну, якщо чесно, я не дуже вірю в клонування, але є один правозахисник в Рівному, оскажена людина, сподіваюся, не образиться, бо може і побачити наш ефір, Євген Новицький. От я прям мріяв би, щоб його розклонували і запустили по одному на кожну область хоча б. Він піднімає тему нагора? Буде тяжко лікарям. Буде тяжко. Він все ж таки навчає пацієнтів, яким чином писати скарги, і домагається того, щоб як мінімум це голосно звучало, а інколи її доводилося до позовів в суд і так далі. Це важливо, тому що мають бути прецеденти. Поки у нас безкарно порушувати закон, у нас зберігається по інерції той страх абсолютно неадекватний. Да? Ми боїмося дотримуватися закону, ми боїмося надавати медичну допомогу. Взагалі це наш обов'язок. І ось такі люди, які... Ну, мені було трошки. У нас був тренінг і таке, ну, навчальний діалог. Я робив вигляд, що я там працюю в реєстратурі, а він, що пацієнт. Мені страшно було з ним спілкуватися, якщо чесно. Ну, як, не то, що страшно, а ось була секунда, де я ось прям якось трошки розгубився реально в процесі розмови. Мені цікаво ще, чи
Ну, зрозуміло, що один лікар не може зробити дива на всю країну, але от є людина, про яку ти зараз говорив, який просто хоча б питання це піднімає нагору і людям дає інструменти в руки і каже, вони у вас є, ось вони виглядають отак, візьміть і користуйтеся. Але все-таки можна зробити диво хоча б локально, да, там в себе в лікарні, або в себе в області, або в себе в місті. Ти спілкуєшся з представниками влади, де ти доносиш думку пацієнта. Це не просто статистика, а це спілкування з живими людьми. Ти можеш бути комунікатором. Ну, у мене немає безперервного спілкування, да, але, скажімо так, розумію, я не бачу. Тому що я розумію, наприклад, чиновників, для них пояснити, чому все добре, да, для них це важливо. Да, і, в принципі, я стикаюся саме з... не з тим, щоб спробувати проаналізувати проблему, а як мені спробувати пояснити, що я маю бути задоволеним і тим, що відбувається. В мене важелів впливу таких, щоб прям примусити, в мене немає. Я можу тільки намагатися щось там придумувати, якісь ідеї намагатися народжувати, але дуже важливо, щоб вони були почуті. Я розумію, що не кожна моя ідея геніальна. Я самозакохана істота, але, в принципі, я так десь в глибині душі я розумію, що можуть бути ідеї і не абсолютно там слушними, але хоча б розглянути і проаналізувати на предмет. Да? Ну, бажано не з позиції від всього відмахнутися, знайти привід. Так? От. І, якщо чесно, я б дуже хотів би, щоб все ж таки мене суспільство і підтримало, особливо або пацієнти, у яких ще є сили, або родичі. Я хотів би, щоб в випадку, коли біль не лікується, як належить, я би дуже хотів, щоб хоча б у нас міський голова і голова облдержадміністрації були завалені повідомленнями про це. От не терпіть. Тобто, в першу чергу до головного лікаря, все ж таки не одразу починати, да, з міського голови або з голови облдержадміністрації. Але якщо головний лікар не створює належного порядку в своєму закладі, от одразу, щоб не було такого, як мені казали ще, коли в нас взагалі жах був. Зараз обласний центр, наприклад, останнім часом я майже не зустрічав ніяких таких ситуацій, які б мене виводили з себе. А тоді ще взагалі нічого не було. А була така фраза, не буду говорити від кого, неважливо. Скажімо так, чиновник. Да? У нас кар немає, у нас все добре, нам навіть дякують. Все зашибісь. У нас лікування больового синдрому немає. Я стикаюся ледь не кожного місяця, як мінімум, з прикладом. Да? А у нас карт немає, у нас все добре. І багато хто з чиновників, в принципі, їм комфортно говорити, що це Гардашнікова не йметься. Тільки ж він, більше ніхто. Да? А пацієнти це не підтверджують. А, власне, неможливо захистити право тої людини, яка не хоче того. А чому люди не хочуть? Для мене це теж парадокс. От я про це говорила кількома питаннями раніше. Чому люди терплять мовчки? Ну, моя версія, в мозок не залізу, але моя версія перша. Це все ж таки зневіра, а це нічого не дасть, що воно дасть. А друге, це все ж таки достатньо важко і сил мало, да? Особливо у хворої людини. Чи і родичам часто не до того. У нас навіть ось була епопея в Києві з відомим баскетболістом, то вдова подала позов до суду на сімейного лікаря вже після того, як Олександр помер. Тобто трошки було не до того в процесі. Угу. І тут ще одна штука. Я не знаю, наскільки ті скарги зможуть, я дуже сподіваюся, що зможуть допомогти, але я не можу дати гарантію. Можливо, якщо були б скарги сьогодні, можливо, через півроку. Уявляєш собі день голови облдержадміністрації, якому треба давати доручення відписуватися від скарг на одну і ту саму тему, якщо вони приходять в день по 3 листа, наприклад. Да? То через 2-3 місяці це стане питанням, як у нас записано в основах законодавства України про охорону здоров'я. Да? Це стане пріоритетним питанням. Сьогодні багато говорили про розмови з пацієнтами, про психологічний стан пацієнта, родичів і так далі. Маю сказати, що навіть там в більш простішій ситуації, як там ковід, наприклад, да, важливо розмовляти з пацієнтом, тому що він переляканий, особливо коли там хвороба ще не до кінця відома. Знаю по собі, я той переляканий пацієнт. От наскільки я знаю, госпіталь ветеранів війни організовує підтримку психологічно хворим на ковід або тим, хто перехворів. І в процесі їх супроводження
супроводжують і потім. Що стосується теми онкології, вона взагалі, як на мене, надскладна. Як ти вважаєш, це завдання лікаря – бути ще й психологом своєму пацієнтові? І взагалі, як треба спілкуватися з пацієнтом? Тому що радянська система нас навчила наступне – сидіть в коридорі, позовем, зайдете і так далі. Сьогодні ситуація дещо змінилася. Сьогодні з тобою спілкуються, сьогодні з тобою тобі пояснюють, що з тобою відбувається, що треба зробити, аби там стало краще. Ти можеш обирати так або якось інакше. Але в онкології є речі дуже складні для усвідомлення пацієнтом. Треба йому всю правду викладати. Як вважаєш? Я агресивний прибічник того, що треба. Мало того, це вимагає чинне законодавство. Слава Богу, я тут підтримую абсолютно те, що написано в законі, принаймні для дорослих. Пацієнт, який досяг повноліття, має право на повну і достовірну інформацію про стан свого здоров'я і про ризики для життя. Причому, ти знаєш, я в студентські роки був прибічником, що треба приховувати, потім почав сумніватися, кілька років посумнівався, а ось тепер я став... Тобі ця практика довела, що треба говорити? Так, в тому числі. Чесно говоря, багато ще де в кого і навчився цьому. І практично у мене навіть такий напівжарт з'явився, бо коли в суспільстві розмовляють на цю тему, кажуть, ти що в нього там у пацієнта всю надію вб'єш, людина там буде до смерті в депресії, і так далі, менше проживе через цю депресію і так далі. І ось коли я почав говорити відверто з пацієнтами, то до мене прийшло в голову, що наші пацієнти виявилися набагато розумнішими, ніж ми думали про них отак от заочно. Реакції різні. У кожної людини своя реакція на це. Є чисто по-діловому. І, можливо, щиро, можливо, людина таким чином себе, скажімо так, захищає. Є людина, яка засмутиться, є людина, яка розплачеться. Це також нормально. Вона має право на емоції. Від радощів ніхто не стрибає. В принципі, це зрозуміло. Але переважна більшість з тих пацієнтів, які захотіли знати все, вони в мене знаються, і переважна більшість з них реагує абсолютно адекватно. Ну, навіть якщо трошки поплакала, це також адекватно. Да? Таких, що прям бувають випадки, коли я сам себе лаю, трошки не розрахував, да? Неправильно подав інформацію. Тому що, окрім питання, чи треба подавати інформацію, тут однозначно треба. Єдине, що пацієнт-орієнтованість. Якщо пацієнт хоче, треба. У мене були пацієнти, які не хочу. Маєш право. Це право пацієнта. Абсолютно. У мене були пацієнти, які в поліклініці при першій розмові не хочу, госпіталізувався. Третя чи четверта доба Андрію Леонідовичу, я созріла, я хочу, щоб ви мені розповіли. Це також нормально. Інколи людина просто не готова прийняти цю інформацію. Ось вона трошечки поварилася в цьому всьому. Да? Є дуже багато плюсів і в тому, що людина не буде собі вигадувати. І ми можемо реально довіряти один одному. Навіть та людина, яка відмовилася від того, щоб я розповідав діагноз, вона знає, що я не брешу. Тобто я не вигадую якусь там картинку. Ти не хочеш, я не кажу. Захочеш, скажи. Не хочеш, не буду казати взагалі. Да? Я дуже дякую тобі за розмову сьогодні. Насправді питань ще багато, навіть в моїх листках, а в голові їх ще більше, але мені підказують, що завершується час нашої розмови. Я сподіваюся, що наша розмова була не тільки мені цікавою, а буде ще й корисною комусь із глядачів. І упевнена... Ну, то так завжди, на самому інтересному місці. І упевнена, що ми ще будемо зустрічатися, якщо матимеш, скажімо так, новини про те, як просувається справа зі знеболенням в області і в Україні, ми готові про це почути, тому що мені здається, що багатьом людям це може бути життєво необхідно. Дякую за розмову. Дякую тобі.